п'ятниця, 31 травня, час новин на 34-му телеканалі. У студії Тетяна Заєць. Вітаю вас. Аварія на Січеславській набережні. Не розминулися БМВ та Рено. Останнього від удару ледь не викинуло на тротуар. Минулися без постраждалих. Водій француза виїжджав із паркування у крайній лівий ряд. Там у нього влетів кабріолет. Деталі зіткнення з'ясують слідчі. Чиновника міської ради Дніпра викрили на хабарі. Співробітник комунального підприємства вимагав від бізнесмена 2 тисячі доларів. За це гарантував перемогу на торгах з оренди приміщень. Посадовця затримали на гарячому. Тепер йому світить від 8 до 12 років тюрми та конфіскація майна. Масштабна лісова пожежа та аварія із постраждалими. За таким сценарієм провели навчання рятувальників. Залучили більше півсотні одиниць спецтехніки та 188 людей особового складу. Тренувальну спецоперацію у Гвардійському бачила і наша Людмила Литвиненко. Рятувальники, швидка та поліція поспішають на місце аварії. За легендою, через сильне задимлення від лісової пожежі мікроавтобус зіткнувся з легковиком. Із авто витікає пальне. Аби дістати двох найтяжчих постраждалих, доводиться зрізати дах машини. Врешті усіх травмованих госпіталізують. Тим часом у військовому лісгоспі поблизу Гвардійського займається дерев'яний будинок. До гасіння пожежі залучають гусеничну техніку. На підмогу прибуває все більше пожежників, однак вогонь встигає охопити суху траву. Через сильний вітер пожежа швидко поширюється. Горіти починає ліс. Аби загасити дерева, у небо піднімають літак. Загалом до навчань залучають 55 одиниць техніки та понад сотню рятувальників, а ще газовиків, працівників лісового господарства, військових та спецслужбу цивільного захисту. Артем Чигрін працює надзвичайником вже 14 років. Скільки бачив лісових пожеж, уже не пригадає. Тяжело тушити пожар в лісу тільки з-за того, що тут немає води. Воду приходиться искать в ближайшие водоисточники, это реки, озера, которых поблизости может не оказаться. И поэтому приходится вызывать много дополнительных сил и средств для того, чтобы потушить данный пожар. Хлопці зізнаються, скільки часу піде, аби побороти стихію, передбачити неможливо. До того ж, працювати доводиться під спекотним сонцем у закритій уніформі. Тяжело, тому що, наприклад, техніка не проходить. Такі, наприклад, міста труднодоступні. Техніка не проходить, приходиться на все на собі нести, наприклад, спорядження. Рік назад була в Павлограді пожежа, троє суток там пробули. Боролися дуже довго, ну, змогли важко, але хто як не ми. За навчаннями спостерігають чиновники та керівники служб, а ще заступник головного рятувальника країни Руслан Білошицький. По завершенні – втішний вердикт. Ваші рятувальники кращі. Більш конкретний розбір цих навчань ми проведемо з представниками підрозділів. Найближчими днями на Дніпропетровщині очікують 5-й клас пожежної небезпеки. Рятувальники закликають усіх берегти довкілля від вогню. Людмила Литвиненко, Антон Філіп. Деталі. 97 немовлят цьогоріч врятували спеціалісти Дніпропетровського перинатального центру. З них 21 дитина вагою менше кілограма. До Дня захисту дітей лікарі влаштували святковий концерт для маленьких пацієнтів та батьків. Їх запрошують щороку та вручають подарунки. Центр приймає передчасні пологи з усієї Дніпропетровщини і надає допомогу у надскладних випадках. Саме тут у 2015-му врятували життя Тріні, мама якої народжувала дітей протягом 38 днів. Это уже практически родственники, члены семьи. Мы их всех приглашаем, устраиваем для них праздник. Они нам рассказывают о своих успехах. Вот это то, что нам больше всего нравится, обратная связь с ними.
Життя на смітнику у приватному будинку Новомосковська посеред купи непотребу живе 97-річна бабуся. Вона ветеран війни, працювала у тилу, а тепер змушена ось так доживати віку. Двір настільки засмічений, що навіть не витримав паркан. Живе старенька разом із сином. Як він пояснює ситуацію, дивіться далі. Приватне подвір'я ущерть закидане сміттям. Про те, що тут живуть люди, Тетяна дізналась випадково, коли вирішила привітати ветеранку війни, а вона саме мешкає за цією адресою. Тут, кажуть, живе чоловік і його мама. Це шок був. Я навіть представлення не мала, що можуть в таких умовах ще тримати маму. Троє дітей. Власник будинку спершу спілкується з журналістами агресивно та зрештою погоджується показати, як доглядає за матір'ю. Не жахайтеся. Ні, не будемо. Не будемо. Нічого страшного тут немає, мусора немає. Це все торсерів. Хату через гори непотребу ледь видно. До неї веде вузенький прохід. У приміщенні така сама картина. Усе захаращено картоном та поліетиленом. В одній з кімнат Віктор показує матір. Їй 97 і вона ветеранка війни. Старенька майже нічого не бачить і погано чує. Та на сина не скаржиться. Каже, всім задоволена. Що ви їсте, скажіть їм? Я все їм. І борщ їм, і суп їм, і молочне, усе їм. Він готовий, хорошо. Ма, скажіть людям, як вам тут живеться? Ви довольні чи ні? Як я живу? Да. Хорошо. Віктор забрав сюди матір рік тому від сестри. Розказує, тоді старенька ледь дихала. Він її відгодував, стежить, щоб вчасно приймала ліки. Їх у кімнаті кілька пакетів. Щоб купувати медикаменти, Віктор і збирає вторсировину. Пакую кожен день і бумагу. Ну, бумагу скоро вивезли. Бумага в мене хорошо підтримує, я здам 3000. Ще двоє дітей старенької живуть на цій же вулиці. Донька зовсім близько, через один будинок. Каже, віддала матір братові, бо сама вже почувалася недобре. Але тепер навідує рідних нечасто. Ходжу іноді, ну, з розрішення, як відкриють мені двері. Я б забрала її, вона вже не піде, її тільки треба нести, як то я не знаю. Вона ж не ходить. В управлінні соціального захисту знають про те, що діється в родині і біля будинку Віктора. Та кажуть, удіяти нічого не можуть. Ця жінка має дітей, які згідно законодавства зобов'язані доглядати за своєю престарілою матір'ю. Коли б вона була одинокою, то можна було за зверненням цієї особи допомогти їй оформити її до будинку-інтернату. Віктор запевняє, за матір'ю доглядатиме й далі. Подвір'я пообіцяв прибрати за півроку і тоді запросити у гості. Поліна Вегера, Наталя Гусак, Володимир Штангелов. Деталі. Нові парти, функціональні дошки та тренажерна зала у Карпівській громаді ремонтують опорну школу. Роботи виконали наполовину. Та 300 учнів уже навчаються у нових класах, а на фізкультурі займаються на тренажерах. Саму будівлю зробили енергоефективною та у сучасному дизайні. Влітку там ще мають оновити стадіон. Колір, він налаштовує, знаєте, організація така. По-перше, по-друге, жалюзі. Жалюзі, вони, ну, створюють і затишок, і комфорт. У нас сонячний бік, і дуже було важко в літній період, ну, травень і вересень. Дуже було тут спекотно, зараз набагато комфортніше. Здання у цієї школи кілька десятків літ. Здання холодне, зимою здесь температура не підіймалась вище 10 градусів. Діти вимушені були часто знаходитися на канікулах, або займатися в куртках. Після окончання реконструкції цієї школи це буде повністю енергоефективне здання з зниженими затратами на енергоносителі, комфортне і уютне для дітей внутрі. Він малює, скільки себе пам'ятає. У 7 років хлопець потрапив до інтернату та не покинув пензлів і фарб. І тепер вчить живопису молодших брата і сестру. Як Денис Олейников розвиває свій талант і хто його в цьому підтримує, розкажуть наші кореспонденти. Денис зацікавлено вивчає обладнання. Він студент першого курсу механіко-металургійного коледжу і майбутній теплоенергетик. Ця професія мене привикла тим, что она прежде всего интересная, ты как бы изучаешь, что и как. Уже 8 років хлопець живе в інтернаті. Там він опинився разом з молодшими братом і сестрою. Попав туди в 7 лет из-за того, что родители не могли меня обеспечить. Денис багато часу витрачає на навчання, але й про рідних не забуває.
Видно, что он заботится о младших, с пониманием относится абсолютно ко всем. Ну, у меня он надежный помощник. У хлопця є пристрасть. Він дуже любить малювати. Это моя тетрадь по-украинскому. Мы тут пишем правила. Ну и я для себя занимаюсь каллиграфией. Окрім конспекту, лекцій у зошиті малюнки. Рисую я з самого дитинства, з самого раннього возрасту. Я вже знав, що таке портрет, питався його нарисувати. В інтернаті, де живе хлопець, влаштували його персональну виставку. А ще організували для нього додаткові заняття з малювання. Он подошел и сказал, я хотел бы заниматься глубже рисованием. Мы нашли, к кому обратиться, организовали его посещение. И как старший воспитанник, он сам уже ходит туда, занимается серьезно. Підтримати талановитого юнака приїхав і амбасадор фонду Ріната Ахметова, телеведучий Максим Сікора. Він порадив Денису, як розпоряджатися вільним часом. 15 минут для спорта. 15 минут для, ну, для рисования, можешь больше. 15 минут прочитать любимую книжку. Все остальное время твое. И 15 минут непременно мечтать. И 15 минут мечтать, конечно. Потому что это есть те крылья, которые движутся. Ну, это да. Это есть наша суперсила. Понад 660 підлітків з інтернатів взяли участь у мотиваційних зустрічах з амбасадорами в межах проєкту «Твоя суперсила». А ще отримали корисні подарунки. Я благодарен Ринату Ахметову за то, что он заботится о детях, за то, что он исполняет мечты, за то, что он такой хороший человек. Денисовым талантом пишаются его родные. Красиво рисуют. Это нужно много вложить в такую красоту. Юлія Покідіна, Оксана Корчма, Євген Якунін. Деталі. А у нас на це всі новини у випуску. Наступний о 18.30. Більше інформації шукайте на сайті 34.ua і залишайтеся з деталями, якщо хочете знати більше.